Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про 30-річчя кафедри політології ДНУ імені Олеся Гончара. В нашій студії завідувач кафедри політології Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор політичних наук, професор Олексій Третяк. Олексій Третяк, завідувач кафедри політології Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор політичних наук, професор. Закінчив ДНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю політологія. Автор понад 70 наукових та методичних публікацій, серед яких 5 наукових монографій. Переможець обласного конкурсу «Кращий молодий вчений 2013. Нагороджений грамотами Національної академії наук України. Хобі – прогулянки на природі. Життєве кредо – тотальний оптимізм. Олексію, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож ви на сьогодні є завідувачем кафедри політології ДНУ. Ви цю кафедру закінчили у 2001 році, так? Так. Як взагалі вибрали ось саме цей фах для себе? Саме це місце для навчання? Тоді ще, напевно, ще й в школі? Ну, звичайно, це був непростий вибір, але я зі шкільної лави, скажімо, тяжів до гуманітарних предметів і дисциплін, поглиблено вивчав історію, на той час профільну дисципліну, як і зараз, історію України, і був призером Всеукраїнської олімпіади з історії, тому якби це ще визначилось на випускних етапах школи старшої. Тому це був свідомий вибір. Ну, і, в принципі, зорієнтували мене друзі, які також хотіли туди вступати. І відбувся успішний вступ, який визначив життя на багато років вперед. Друзі, які порадили, теж вступили чи ні? Так, вступили, закінчили. І ще й зараз успішно працюють в політиці, є депутатами обласної ради. Так. Ну, тож ми, в принципі, про такі позитивні приклади політиків, які закінчили, або інших відомих діячів ще поговоримо. Тож, з 1991 року кафедра політології стала однією з перших випускаючих кафедр політології в незалежній Україні. Так. Тож, в цьому році виповнилось 30 років. Так, 3 десятиліття поспіль кафедра політології Дніпровського національного університету готує фахівців-політологів. Ну, це така дуже знаменна віха. Чому? Тому що початкового етапу 91-го року, коли тільки розпочиналися демократичні процеси, утверджувалася незалежність України, і до теперішнього етапу, коли застосовуються такі дуже складні політичні технології і такий дуже насичений контекст подієвий в нашій політичній системі. Весь цей час, фахівці-політологи супроводжували розвиток нашої державності, місцевого самоврядування, регіональної влади, надавали експертну підтримку, працювали і на стратегічному рівні, і на рівні управління, і в різних сферах, і кафедра політології докладала всіх зусиль для того, щоб забезпечити якість освіти, і це дало змогу виховати кілька поколінь уже успішних і науковців, і політичних діячів, і державних службовців, працівників місцевого самоврядування, політичних консультантів, політичних технологів, експертів і діячів навіть медіапростору. Якщо дивитись, так озиратись назад, то ви в 2001 році закінчили навчання на спеціальності політологія в ДНУ. І це, в принципі, лише початок був роботи кафедри. Зараз вже 30 років пройшло. І скажіть, як кафедра відрізняється від того, якою вона була раніше?
Можу сказати, що кафедра, вона зростала за логікою розвитку наукової школи. За світовими стандартами, для того, щоб сформувати наукову школу політичних наук і інших наукових дисциплін, десь приблизно і потрібно 25-30 років. Тобто приходить один знаний науковець, починає наукову роботу, інституалізує науку в певному закладі, і потім його учні готують своїх учнів. І на сьогодні ми саме маємо такий процес, коли учні Олександра Такавенка, який очолив кафедру у 1997 році і зараз є деканом факультету, вони, так би мовити, реалізували цю, як би так можна сказати, успішну стратегію, успішну регіональну модель підготовки фахівців-політологів. Тобто спочатку це була відкрита спеціалізована вчена рада із захисту кандидатів, політичних наук, потім докторів. І відповідно, як відповідаючи на питання, що змінилося, можна казати про багато процедурних моментів, про, скажімо, такі віхи, як, скажімо, наукового плану, освітнього, акредитаційного плану, але не змінилося одне – ставлення науковців, науково-педагогічного складу до своєї справи. Так, тобто бажання, щире бажання дати знання, які потрібні молодим людям, дати спеціальність, яка потім дасть їм успішний старт у житті і реалізує їх успішний проєкт, що досить непросто в наших умовах. І я вдячний і своїм викладачам, які мене готували, і вдячний своїм колегам, науково-педагогічним працівникам, що вони не збавляють цих темпів і за будь-яких умов намагаються віддавати все своїй справі, скажімо так, не свідомо, відповідально і професійно. На сьогодні науково-педагогічний склад кафедри політології – це близько 20 людей, так? Ну, сьогодні це десь 14 осіб, і, в принципі, це дуже такий збалансований склад і за віком, і за професійну підготовку. Сьогодні ми маємо 4 докторів наук, а це дуже важлива річ для, скажімо так, державної акредитації спеціальності політологія. Ну і відповідно, знову ж таки, повторимось, що доктор політичних наук, доктор філософських наук – це людина, яка пройшла шлях десь не менше 7 років. Так, і такі фахівці, як Віталій Кривошин, Сергій Ставченко, Андрій Шуліка, це вже таке покоління, яке відоме в Україні у колі політологів, у колі, скажімо, фахівців, науковців, професіоналів. І це, безумовно, здобуток кафедри. І це те, що дає можливість упевнено дивитися у майбутнє і надавати, студентам, важливий цей зв'язок між наукою і практикою. Тобто люди, які не тільки, написали кандидатські, докторські дисертації, але які і брали безпосередню консультаційну участь у політичних процесах. Так? І це, звичайно, дуже цікавий момент, і ми часто дискутуємо на кафедрі, яким чином оптимальніше передати ці знання, найновітніші знання з кожною новою виборчою кампанією, коли люди, наші фахівці, наші науково-педагогічні працівники, вже намагаються передати знання студентам-політологам, які, імовірно, також брали участь у цих подіях. Там, на громадських засадах, у позанавчальний час, але брали. І вже, така колегіальна виникає дискусія між фахівцями. Тобто постійне поєднання практики і науки. Тобто постійне удосконалення оцих елементів і шлях до інновацій, шлях до удосконалення. Ми ось так поступово підходимо до розмови про успіхи кафедри. Напевно, вона прикликається навіть з найкращими випускниками кафедри, так? Так, скажіть так, про це. Дійсно.
Ну, кафедра, вона, звичайно, має чим пишатися, і це і досягнення, скажімо, наших випускників, вони, ну, дають нам, скажімо, таку можливість перевірити себе, а чи правильно ми викладаємо, чи правильно, чи те, що ми хотіли сказати, транслюють наші випускники. І ми, ну, в більшості випадків ми не маємо соромитися наших випускників, ну, зокрема, скажімо, це народний депутат Ольга Червакова, відомий журналіст, це депутат обласної ради В'ячеслав Сергіїв, це депутати міської ради минулого скликання Олександр Лигін, Олександр Купрієнка. Тобто перелік цих постатей можна продовжувати. Так, дуже багато наших випускників працює помічниками депутатів Верховної Ради сьогодні, і вони в апараті вже працюють там, ну, десятки років. Дуже багато наших випускників працює у міністерствах, відомствах, ну, на рівні уряду України, на рівні міністерств, відомств, на рівні провідних організацій, політичних партій, провідних громадських організацій. Це і представники громадських мереж, ті, які, ну, які мають себе, зарекомендували себе протягом періоду незалежності України. І ці люди, вони вносять внесок у розвиток демократії України. Тому що професійна політика, професійна політологія, вона підвищує рівень якісної політичної конкуренції. Вона підвищує рівень якості ідей, які, ну, циркулюють у суспільстві, між якими відбувається боротьба. І зрештою, це спричиняє, ну, якби так, формування таких політичних альтернатив для стратегічних рішень на всіх рівнях української політики. І цьому прислужилися вже, це очевидно, наші політологи. Тобто спеціальність політологія має такий широкий спектр застосування. Ну, звісно, це так. Чому? Тому що від грецького слова «полі», «поліс», тобто від античної традиції керування місцевою громадою і містом-державою завжди включало дуже багато питань і дискусій. Так? І Аристотель визначав політику як мистецтво спілкування з приводу якраз врядування містом-державою. Тому безліч політолог – це інтегратор безлічі сфер суспільної життєдіяльності. Так? І це, ну, накладає, з одного боку, надає багато можливостей, з іншого боку, багато викликів, тому що політолог має акумулювати знання з багатьох дисциплін, він має застосовувати сучасні методології, він має орієнтуватися і в сучасному політичному процесі, і розглядати його у ретроспективі. І, скажімо так, коли порівнювати, наприклад, з іншими напрямами і спеціальностями, то, звичайно, що фундаментальна підготовка політолога, вона передбачає опрацювання дуже великого масиву інформації від текстів класичного типу і періоду до сучасної поточної аналітики, моніторингу і так далі. І все це поступово, ці навички політолог набуває на протязі свого навчання в бакалавраті, в магістратурі, на програмі PhD. І результат – це формування повноцінної особистості з критичним мисленням, з, так би мовити, з впевненістю в своїх аналітичних, експертних можливостях і можливості вирішувати, ну, такі найгостріші політичні завдання. Олексію, як ви зазначаєте, на кафедрі практично орієнтоване навчання. Так, от завдяки чому отримують ось ці самі практичні навички ваші студенти? Ну, в першу чергу, кафедра, вона орієнтована на актуальні політичні процеси. І от одним з таких профілів кафедри є менеджмент політичних криз, управління ними, ну, робота із стабілізації політичного становища. До речі, це є одна з багаторічних наукових тем кафедри.
один з наших викладачів захистив докторську Ставченка Сергій нещодавно по проблемі антикризового політичного менеджменту. І саме оцей динамізм кризового менеджменту в політиці, він включає в себе і ризикологічні аспекти, і аспекти, ну скажімо, оперативності прийняття рішень, аналізу поточної ситуації, її моніторингу. І все це ми надаємо в наших дисциплінах, дисциплінах політичного менеджменту, політичного маркетингу, політичних public relations, політичних технологій, політичних комунікацій. Тобто ми охоплюємо всі ті ніші, в яких фактично може працювати політолог, аналітик, скажімо, і політолог-керівник, політолог-референт, референт керівника, тобто, і в принципі, це й дає можливість нашим випускникам працевлаштовуватися в різних сферах. Де стажування проходить? Стажування проходить якраз в межах України, воно проходить в межах навчально-виробничої практики у органах державної влади, місцевого самоврядування. Тобто не лише на Дніпропетровщині? Саме так. Тобто в період до карантинних обмежень наші випускники, вони їздили у Верховну Раду України, там проходили стажування в деяких міністерствах і відомствах. Також, скажімо, є можливість участі студентів наших у міжнародних програмах мобільності. Працює програма Erasmus+. Ну, вона вимагає знання іноземної мови, але ця можливість є відкритою для студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Тобто у вас є така співпраця з міжнародними навчальниками? Так. Система Erasmus, вона є унікальною, тому що її фінансує Європейська комісія. Це одна з політик ЄС щодо підвищення спроможності вищої освіти в Україні. І відповідно, не всі університети і вищі навчальні заклади, заклади вищої освіти включені до цієї мережі Erasmus Mundus. От Erasmus Mundus минулому, зараз Erasmus+. Ми маємо свого координатора, ми маємо нашу, скажімо, відлагоджену систему подання оцих аплікаційних форм. Ми маємо систему партнерів, з якими ми маємо зв'язки і посилаємо наших студентів. Тобто плюс цієї системи позитивна велика, так би мовити, принада в тому, що людина може, студент може поїхати на навчання, не втрачаючи свій академічний план в Україні. Тобто в Дніпровському національному університеті. Тобто вона їде, наприклад, на семестр, на півроку, там в іншу країну, там, де викладається країну ЄС, там, де викладається політичні науки, і повертається і навчається із своїм академічним колективом. Тобто вона перескладає академрізницю, якщо вона є, так, а кредити, які там викладалися, вони перезараховуються відповідно до європейської системи перезарахування кредитів. Яким чином зараз проходять ось таке навчання студенти, чи воно припинилось, чи перейшло в онлайн під час пандемії? Наскільки я знаю, ця програма, вона працює. Тобто, станом на минулий навчальний рік університет відправляв студентів в зарубіжні країни, там, зокрема, в Іспанію, і, відповідно, ця програма триває. ЄС продовжує надавати кошти, в якому скороченому вигляді, але ця програма існує. Також в рамках програми Erasmus+ працює багато наукових проєктів. Так? І от нещодавно завершився один з таких вагомих проєктів – структурування навчання аспірантів, структурування навичок академічного письма, тобто форматування підготовки аспірантів відповідно до стандартів Європейського Союзу. Тобто, щоб аспіранти навчилися писати наукові тексти, в тому числі іноземною мовою, на основі вимог до науково-метричних видань і стандартів, знову ж таки, європейського і світового простору. Так, дуже така потужна і серйозна була робота, і в
яка включала і методичні, скажімо, розробки, включала і мобільність і аспірантів, і викладачів. Університет збагатився обладнанням за рахунок цього проєкту. Так, ну, викладачі отримали безцінний досвід міжнародної співпраці. І сам проєкт цей, він був, скажімо, високо оцінений Єврокомісією на одну з найвищих таких оцінок, визнаний одним з найкращих проєктів відповідного періоду. Окреме питання про наукову роботу кафедри. Ми трошки вже почали, давайте продовжимо. Так, так. Ну, звісно, що в закладі вищої освіти наукова робота, вона не може бути на другому плані. Так? Тому що підготовка сучасних високоякісних фахівців, вона передбачає те, щоб саме суб'єкти цього освітнього процесу, вони здобували наукові знання. І в цьому плані кафедра за 30 років, вона дуже сильно наростила свій потенціал. З 2001 року працює спеціалізована вчена рада D08051-08 із захисту кандидатів спочатку, потім докторів політичних наук. І за цей період було захищено більше сотні кандидатів наук і кілька десятків докторів. Так? І відповідно частина з них працевлаштована в нашому університеті, частина працює в інших закладах вищої освіти. Ну і в принципі ДНУ стабільно і системно виступає донором для інших закладів вищої освіти, скажімо, надає своїх фахівців для забезпечення підготовки політологів. І, в принципі, це закономірно, тому що саме ДНУ, Дніпровський національний університет, в свій час він і був, якби так, за задумом під час відкриття цієї спеціалізованої вченої ради, як це науковий центр, який розрахований на кілька суміжних областей, який має забезпечити це наукове наповнення підготовки фахівців-політологів. І думається, що це вдалося, і написано кілька десятків монографій вже, підготовлено дуже багато сотні наукових публікацій, статей. Зараз інтенсифікується діяльність щодо просування наукових статей і публікацій у наукометричні бази. І, скажімо, науковий процес не припиняється на кафедрі, і відповідно і наші, скажімо, викладачі, вони намагаються брати участь у конкурсах молодих вчених, і, скажімо, відповідно, і основне і головне – це, звичайно, не показники кількості, хоча і це об'єктивний вимір діяльності, а самореалізація молодих наукових кадрів. За це велика вдячність засновнику нашої наукової школи Олександру Токовенку, який зараз є деканом, багаторічний завідувач кафедри. І відповідно, скажімо, той поштовх, який він дав, зараз, ми намагаємося розвивати, посилювати з тим, щоб забезпечити, скажімо, високий рівень наукового продукту і освітнього продукту Дніпровського національного університету, який був започаткований ще, на жаль, тепер покійним колишнім ректором нашого університету Миколою Поляковим. Тобто той стандарт, який він, скажімо, пропагував і всіма зусиллями підтримував, стимулював, ми намагаємося реалізовувати на нашій кафедрі і отримуємо позитивне сприйняття і підтримку нашого керівництва університету і виконуючого обов'язки ректора Ольги Леонідівни Сакаленка і новообраного ректора нашого проректора з науки Сергія Івановича Оковитого, який здобув переконливу перемогу на нещодавніх виборах. І, відповідно, є консенсус, є розуміння, є середовище, є умови для розвитку. І тому ми запрошуємо абітурієнтів, щиро запрошуємо, тому що завжди приємно працювати з розумними людьми. Тобто ми від початку виходимо з того, що ми працюємо з раціональними, розумними індивідами, так би мовити. І освітній процес, він ніколи не може бути однобічним. Тобто ми не транслюємо, ми бачимо зацікавлені очі наші
наших студентів і намагаємося їм дати це. Для викладача це найбільша, так би мовити, радість і здобуток, коли ці знання, ці ідеї, ці розробки, вони потрапляють на такий наплідний ґрунт і дають результат. Олексію, я знаю, що ви відвідували іноземні вищі, і до вас також ДНУ приїжджали делегації іноземних політологів. Можливо, для себе є якісь такі плани, цілі, що є те, чого немає в нас, наприклад, в іноземних вишах? Можливо, щось ви хотіли б взяти з їхнього досвіду, втілити в наш досвід. Давайте так про цілі, про мрії на майбутнє в реалізації на конкурсі. Дійсно, я особисто брав участь у програмі академічної мобільності, тоді Erasmus+, брав участь у роботі Tempus-проєкту. Дійсно, отримання інформації про, скажімо, систему організації наукової діяльності і освітнього процесу зарубіжних країн, воно надихає. Безумовно, тим, що розширюються горизонти, так би мовити, надаються нові ідеї наукових досліджень, наукової співпраці, спільних наукових проєктів. Але можу так сказати, що покращити, скажімо, це реалізувати той фундаментальний потенціал, який в нас є. Скажімо так, більше реалізувати тих самих програм академічної мобільності для наших викладачів, посилати їх на стажування, брати участь у спільних монографіях у провідних європейських міжнародних видавництвах. Цей потенціал у нас є, так би мовити. Є вже відомі в Україні політологи, працюють в нашому університеті. І, відповідно, хотілося б цей потенціал вивести на міжнародний рівень. І я думаю, що це буде зроблено, ну, скажімо, найближчий час, скажімо, ведеться робота з перекладання іноземною мовою наших наукових текстів. Я думаю, що ми будемо іти цим шляхом. Скажімо, ну, можна так сказати, що політична наука, вона попри те, що є, так би мовити, інтернаціональною і функціонує і Міжнародна асоціація політичної науки, до речі, це один із планів, якби увійти як один з членів до цієї, до Європейської асоціації політичної науки, Міжнародної асоціації політичної науки, або окремі наші професори, можливо, туди увійдуть, або, можливо, ми якось інституційно приєднаємося. Це якраз, скажімо, просування унікального національного досвіду України, реалізації демократичних реформ в умовах зовнішніх загроз, в умовах гібридної війни, скажімо, для європейських країн, для країн-сусідів, для країн іноземних партнерів. Так? Тобто тут в нас є що сказати, є наукові напрацювання, і ми готові до подібної діяльності. Олексію, тож в цьому році виповнюється 30 років кафедри політології ДНУ, як ми вже зазначили, 25-річчя святкували урочисто. Яким чином будете відзначати 30-річчя в цьому році, дивлячись на те, що все ж таки є карантинні? Ну, дійсно, карантинні обмеження дещо змінили траєкторію святкування, але не змінило одного – бажання і викладачів, і студентів, і випускників гідно відзначити цю дату, цю подію. Дійсно, формат, він стандартний – це наукові конференції, присвячені цій події, це, ну, зустрічі випускників, безумовно, це видання ювілейних видань, це, ну, скажімо так, проведення якихось міжнародних зустрічей і комунікаційних заходів, так як це прийнято в ДНУ імені Леся Гончара, і як це прийнято загалом у науковій традиції України. Але, ну, є така традиція, яка, ну, вже багато років вона триває, це проведення Дня спеціальності, який, скажімо,
В офлайн він проводився у Палаці студентів ДНУ. І зараз ми плануємо, він щорічно проводиться у квітні місяці або у травні місяці. Він включає студентську самодіяльність, скажімо так, нагородження найкращих випускників і студентів. І, відповідно, саме так, в такому форматі, сподіваємося, що, можливо, восени нам вдасться, скажімо, все-таки вийти офлайн і реалізувати цей проєкт, зібрати під одним дахом і випускників, і студентів, і викладачів, для того, щоб відзначити цю знаменну подію. В принципі, День політолога – це свято ідентичності політологів Дніпровського національного університету, Дніпровської школи політичної науки і політичних технологій, до речі, тому що наші випускники, вони, коли проводяться фахові з'їзди політтехнологів, то там можна за кількістю наших, можна вираховувати відсотки, скільки з політтехнологів бере участь у цих обговореннях, і відсоток цей, повірте, є дуже значний. Тобто люди, які себе реалізували, які, зробили собі ім'я на політичних кампаніях, на політичному консультуванні. І ми також сподіваємося на їх підтримку якраз у заходах щодо відзначення 30-річчя кафедри. Дякую вам, Олексію, що прийшли сьогодні в нас до студії і розповіли про життя кафедри і про те, як будете відзначати 30-річчя. Дякую дуже. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!